і в ефірі новини на Відкритому, в студії Дар'я Пшенична. І про події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» найближчі 20 хвилин. Карантин до 24 квітня. Уряд запровадив режим надзвичайної ситуації по всій території України та продовжив карантин. Відзавтра громадський транспорт Дніпра переходить на новий режим роботи. Вхід для пасажирів лише за спеціальними перепусками. Через карантин кількість донорів зменшилася в 5 разів. Щоб поповнити запаси, обласна станція переливання крові готова надавати донорам транспорт. Лебеді, гуси, качки та чайки. На Павлоградщині справжнє пташине царство. Про це та інше більш детально. Карантин до 24 квітня. Уряд запровадив режим надзвичайної ситуації по всій території України та подовжив карантин. Таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні Кабінету міністрів. Крім того, у режим надзвичайної ситуації перевели єдину державну систему цивільного захисту. Відповідно, всі карантинні обмеження також подовжили на місяць. Урядовці кажуть, зробили це, щоб запобігти розповсюдженню коронавірусної інфекції. На сьогодні, за результатами дослідження вірусологічної референс-лабораторії Центру громадського здоров'я та обласних лабораторних центрів, загалом підтверджено 113 випадків коронавірусної хвороби. Вперше недугу діагностували ще в 4 областях України. За останню добу в цілому виявлено 29 нових випадків коронавірусу. То ми продовжуємо карантин і запроваджуємо надзвичайну ситуацію в державі Україна на всій території на 30 днів терміном до 24 квітня 2020 року з можливістю його подальшого продовження згідно чинного законодавства. Або якщо ми справимося і поборемо цю ситуацію скоріше, значить тоді будемо окремо приймати рішення на засіданні Кабінету міністрів. Температура в нормі, проїжджай далі. На кордонах Дніпропетровщини майже тиждень працюють контрольно-перепускні пункти – 4 стаціонарні та 17 мобільних. На блокпостах цілодобово чергують лікарі, поліція, Нацгвардія та рятувальники, аби запобігти розповсюдженню коронавірусної інфекції. Один з таких пунктів розташувався біля селища Солоне. Як проходить чергування, дізнавалася Кристина Малікова. Сергій їхав до Дніпра у справах, коли його зупинили на контрольно-перепускному пункті біля Солоного. Чоловік каже, відгінічіска – це перший такий блокпост на його шляху. Я вважаю, що таких радикальних мір робити не потрібно. Потрібно профілактичні міри проводити, а так, щоб конкретно останавливати все, закривати, а тим більше вводити чрезвичайне положення, я вважаю, це буде занадто. Поліція працює на цьому пункті пропуску майже тиждень. Правоохоронець Володимир розповідає, передусім звертають увагу на машини, які прямують з інших областей. Але перевіряють і місцеві автомобілі. Ми зупиняємо транспортні засоби, просимо людей до цього віднестися якби з розумінням. І перевіряється, медики перевіряють на температурний режим у пасажирів, у водіїв. Пані Марія на чергуванні вперше. Каже, її зміна триватиме до 8-ї вечора. Але вона не скаржиться. Переконана, маємо запобігти поширенню недуги. Ми контролюємо, щоб не було температури. Якщо 37, рекомендуємо, щоб обратились до сімейного врача. На контрольно-перепускному пункті є все необхідне для роботи ДСНСників. Розпилювачі, дезінфікуючі засоби, захисні костюми. Кажуть, якщо знадобиться санітарну обробку машини ззовні та всередині, проведуть за 5 хвилин. Поток зменшився з карантином, але він також великий. Тому постійно в роботі. Чергування цілодобово з 8 ранку до 8 ранку. В цілому на Дніпропетровщині зараз працюють 4 стаціонарні та 17 мобільних контрольно-перепускних пунктів. Там цілодобово проводять температурний скринінг водіїв та пасажирів, які перетинають кордон області. Кристина Малікова, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Транспорт для донорів готова надати обласна станція переливання крові. Медики кажуть, карантин поступово зменшує їхні запаси крові. Ще минулого тижня щодня вони приймали по 100-120 донорів. Сьогодні кількість людей, які проходять здати кров, та їх компоненти зменшилася мінімум у 4 рази. Натомість, попри карантин, кожного дня в лікувальних закладах є люди, які потребують донорської крові. Тому, щоб поповнити свої запаси, станція переливання крові готова транспортувати донорів.
Це приміщення – серце обласної станції переливання крові. У спеціальних холодильниках тут зберігають кров та її компоненти. Зараз тут тижневий запас – 650 доз компонентів крові. На сьогоднішній день ці запаси достатні для оказання допомоги, але вони не мають критичного рівня. Но, учитывая то, что последние дни у нас уменьшается резко количество доноров, эти запасы могут уменьшаться і достичь критичного рівня. Ще минулого тижня, кажуть медики, здавати кров приходили по 100-120 людей щодня. Зараз через спалах недуги їх кількість зменшилася у 5 разів. Сьогодні в них аншлаг, говорить головна лікарка станції переливання крові. Зареєструвалися 25 чоловік. Серед них і Максим. Хлопець – постійний донор. Каже, сьогодні взаємодопомога та небайдужість потрібні українцям, як ніколи. Будучи ще студентом, один раз як-то задумався об этом, що, возможно, что-то нужно полезное привносить, і начал сдавать вот с 19 лет, сейчас мне 24, то есть на протяжении 5 лет абсолютно не боюсь. И несмотря на тот же коронавирус, остаются люди, которые нуждаются в донорской крови. Их меньше не становится, возможно, даже больше. Продолжаю сдавать. Зараз на Дніпропетровщині тільки 6 закладів, де можна здати кров. Нині запасів вистачає, кажуть лікарі. Проте якщо умови карантину стануть більш жорсткими, запаси можуть сягнути критичного рівня. Натомість щодня в лікувальних закладах регіону є люди, які потребують крові та її компонентів. Обласна станція переливання крові працює в штатному режимі. Щоб поповнити свої запаси, готова організувати підвіз донорів. Приглашаємо всіх бажаючих і неравнодушних пополнять наши запасы компонентов крови. Мы предлагаем такие условия тем донорам, которые идут по вызову к нам, то есть для заготовки клеток крови, которые наши активные доноры. Мы предлагаем свой транспорт для того, чтобы доставить донора до места сдачи крови до нас и обратно до места жительства. Алена Ветрова, Денис Ветров, Open News, телеканал «Відкритий». Спочатку на свіжому повітрі, а потім в режимі онлайн. Так пройшла 55-та сесія міської ради. Депутати в основному говорили, як убезпечити місто від коронавірусу. А ще подовжили програму підтримки ОСББ, розширили перелік комунальної нерухомості для приватизації та перейменували одну з міських вулиць. Більше знають наші кореспонденти. Сесійна зала на подвір'ї Дніпровської міської ради, обранці в масках та рукавичках. Так пройшло чергове депутатське засідання. Корективи роботу вніс карантин. На свіжому повітрі працювали перші півгодини. Потім перенесли роботу в депутатський чат. У порядку денному є основне питання – проєкт рішення про внесення змін до регламенту Дніпровської міської ради, яке стосується проведення пленарних засідань міської ради дистанційно в режимі онлайн. На голосування ставлю проєкт рішення про внесення змін до регламенту Дніпровської міської ради. Ви всі ознайомлені? Так, голосуємо, будь ласка. Основне питання сесії – як убезпечити місто та його мешканців від коронавірусу. У Дніпрі на цю недугу вже перевірили 21 людину. У двох результат позитивний, вони зараз на лікуванні. Ще двоє чекають результати тестів. У 17-х діагноз не підтвердився. В міськраді запевняють, вживають всіх заходів, щоб запобігти поширенню інфекції. 15 апаратів ІВЛ, які ми замовили, на які заключили контракти, вже перетнули границю, зараз сьогодні проходять розмитнення в Києві. Я сподіваюся, що якщо все буде, дай Бог, добре, вони завтра будуть у нас, ми їх будемо встановлювати в 21-й лікарні. Інші 20 івелів ми чекаємо поставки в перших числах квітня. Відзавтра громадський транспорт Дніпра починає перехід на новий режим роботи. Цей перехід буде поступовим. Користуватися маршрутками, трамваями і тролейбусами зможуть лише представники тих служб, які забезпечують життєдіяльність міста та його мешканців. Для поїздок їм видадуть спеціальні перепустки. Щоб скористатися такою перепусткою, пасажири громадського транспорту обов'язково повинні мати при собі посвідчення особи і засоби індивідуального захисту. Мы понимаем, что до завтра все получить специальные билеты не смогут, потому вводиться режим проверки непосредственно этих билетов будет з понеділька. Також депутати ухвалили низку змін до програми співфінансування ОСББ і ЖБК. Відтак, програма, яка мала завершитися цьогоріч, триватиме до 2024 року. А ще проголосували за перейменування вулиці Медичної. Тепер вона носитиме ім'я видатного вченого, колишнього ректора медакадемії Георгія Дзяка.
А 2020-й обранці проголосили роком першого почесного громадянина міста Олександра Поля. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Креативні та стильні захисні маски. Через карантин у Дніпрі практично зникли з полиць засоби індивідуального захисту. Але поки одні дніпряни нервуються та бігають у пошуках масок в аптеках, інші створюють їх своїми руками. Як в домашніх умовах зробити маску та ще й з оригінальним принтом, розкажемо і покажемо прямо зараз в сюжеті. Не торкатися зайвий раз обличчя та вберегти себе від зараження допоможе захисна маска. Через поширення коронавірусу її ціна підстрибнула в кілька разів. Та й знайти її зараз в аптеках дуже проблематично. Поки ж одні городяни безуспішно бігають по аптеках у пошуках масок, інші власноруч роблять засоби захисту. Пані Алла проводить карантин з користю для себе та інших. Маски я почала робити недавно, тому що... Когда в стране объявили, что к нам тоже пришел коронавирус, я решила, что нужно себя и свою семью обезопасить. И когда я выложила первые фотографии, решила, почему нет. Можна і другим теж їх ізготовляти. 3 клаптики тканини, резиночка, 15 хвилин та трохи терпіння. Це все, що знадобиться, аби зробити маску, каже жінка. Матеріал та дизайн на ваш вибір. Також ми беремо 2 отрізки резинки. А для дівчини ми використовуємо резинку 20 см, 22, для мужчини 25, для дитини 15. Робимо вузлики з двох сторін, шиваємо клаптики по всій довжині, аби вийшла кишенька. Потім вивертаємо тканину та згинаємо краї. Нам потрібно взяти нашу резиночку з узілком і засунути вовнутрь. Якщо ви робите це вручну, то буде дуже просто. Якщо машинку, потрібно обов'язково відступити, щоб було удобно строчити. Також ми робимо це з двох сторон. Робота не складна та навіть цікава. За лічені хвилини можна зробити модний аксесуар, який сьогодні є невід'ємною частиною гардеробу. Навіть відомі дизайнери пропонують свої колекції захисних масок «Весна-2020». Тож, якщо прагнете виділятися і носити оригінальну маску та не викидати купу грошей на дизайнерську, беріться за ножниці та голку і вперед. Дар'я Пшанична, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Палала у старих Кодаках. Пожежа сталася у садовому товаристві. Горів одноповерховий дачний будинок. Гасили вогонь 17 рятувальників кількох підрозділів ДСНС. Воду качали з Дніпра. Пожежа знищила дах будівлі та пошкодила домашнє майно на площі майже 300 квадратних метрів. Загиблих та постраждалих немає. Поліція Дніпра спіймала на хабарі керівника управління районної служби у справах дітей. За $1000 він обіцяв допомогти виписати з помешкання 2 неповнолітніх осіб. Посадовця затримали під час передачі грошей. Проводиться перевірка та вирішується питання про повідомлення йому підозри. Справжнє пташине царство в Новопавлівській громаді на Павлоградщині. Ще донедавна тут і річки не було. Вона практично зникла десь наприкінці ХХ століття. Тут була замулена водна ділянка, яка влітку просто пересихала, кажуть представники місцевої влади. Річку Солону почали розчищати у 2016 році. Екосистема відновилася, і першими її гостями стали лебеді. Прилетіла родина з 12 птахів. Їх зроду тут не бачили, говорять місцеві. А цьогоріч їхня чисельність збільшилася в 5. І на водоймі до них приєдналися також численні качки, чайки та інші пернаті. Гамірно на річці до червня. Зараз влада мріє про створення на великій території в долині річки Солоної природного парку чи заповідника. В минулому році тут я нарахував 42 лебеді, а в цьому році вже 54 лебеді. І зараз ми бачимо, там плавають лебеді, гуси, качки, чайки. Якщо подивитись туди далі, то у нас тут більше 1000 гектарів от дикої природи не тронути в долині річки Солоної. І у мене дуже велика мрія створити тут якийсь заповідник чи національний парк, чи щось таке, да, щоб люди приїжджали і дивились на це чудо, яке ми зараз з вами тут бачимо. На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим та бережіть себе.